зараз триває ліквідація наслідків збройної агресії Російської Федерації. Є, на жаль, влучання на території нашого міста, мікрорайон Гречківка. Зараз у нас розгорнутий штаб евакуації в 13-й школі. Всіх мешканців, які постраждали, я звертаюся до них. Можете звертатися в 13-ту школу. Вона буде працювати цілодобово. Всіх забезпечуємо гарячим харчуванням, всіх забезпечуємо ліжком місцями. Зараз працюють тут комісії, працюють служби відповідні. Відновлюємо зараз освітлення, газопостачання відімкнено в будинках. Поліція забезпечить повністю охорону даного житлового мікрорайону від мародерства, від всього іншого. Звертаюся до мешканців даного мікрорайону. Хто постраждав, будь ласка, у нас цілодобово буде працювати комісія ТЕП та ЕНС на території 13-ї школи. Всі можуть звернутися за гарячим харчуванням, всі можуть звернутися за гарячими напоями, просто розміщатися в 13-й школі. Всім буде надана допомога. Як пояснив наш очільник області Ігор Іванович Табурець, обов'язково ми будемо відновлювати будинки. Зараз формуємо бригади. Червоний Хрест надає допомогу у плівці, в вікнах. І з завтрашнього дня розпочнемо ремонтувати будинки. На жаль, близько 10 будинків вже відновленню, скажімо так, не підлягають, тому будемо вирішувати це питання вже завтрашнього дня. А всіх інших мешканців закликаю звертатися в 13-ту школу. Наша гаряча лінія 2301, яка при виконавчому комітеті міської ради працює, заявки приймаємо. Хто потребує будівельних матеріалів, всі, будь ласка, з прізвищами, ім'я, по батькові, з документами на будинок, звертайтеся в 13-ту школу, всім буде надана обов'язкова допомога з місцевого бюджету, волонтерськими організаціями, районна, військова, обласна, військова адміністрація, всі працюють на місці, тому всіх закликаю до спокою, до миру. На жаль, така біда у нас сталася на території міста, але все ми разом відновимо. Скажіть, будь ласка, скільки людей постраждало, яка медична допомога їм надана? На даний час постраждало 8 осіб, одна дитина, на жаль, але всім надана медична допомога. І дитина госпіталізована до обласної лікарні, і одна, на жаль, тяжко госпіталізована людина, вона знаходиться в міській лікарні і надається відповідна допомога. Чи можуть якось сміляни допомагати і що потрібно від них? Ну, на сьогоднішній день ми не маємо такої інформації від місцевих мешканців, але ми всі розуміємо, що потрібно будуть будівельні матеріали, потрібно будуть дошки, шифер, профнастил і все інше. Тому, якщо є у когось необхідність, будь ласка, будівельні матеріали звозьте до 13-ї школи. Ми з ДСНС вже домовилися, з завтрашнього дня з 8-ї години ранку ми приступаємо до відновлювання робіт тих будинків, які не постраждали. Я дякую всім мешканцям, які вже сьогодні там відновлюють свої будинки, десь шифер, десь хтось вікно забиває. Але всім буде надана допомога. Завтра буде у нас комісія працювати. Всі будинки будуть обстежені, всі внесені до реєстру, і всі люди зможуть звернутися по програмі «Є відновлення» на відшкодування своїх збитків, завданих своєму майну.